У минулому – неврологічне відділення місцевої амбулаторії. З початком бойових дій – притулок для переселенців з Донбасу. З 18 січня цього року – військова частина А-7360. Зараз вона у процесі формування, розказав командир частини майор Дмитро Кузьменко. Зараз тут близько 20 контрактників. Це будуть вже військовослужбовці Збройних сил України, військовослужбовці за контрактом, які будуть проходити постійну службу. Це сили територіальної оборони, сухопутних військ України, які зараз безпосередньо відносяться до Збройних сил України. Перетина будівлі у гарному стані, говорить командир. Частина вікон тут уже замінена, стіни цілі. Підлога відмінна, опалення відмінне, потолки не падають, частково зроблений ремонт в приміщеннях. Є замінені меблі, є замінені двері. Ну, по криші є питання, кришу потрібно ремонтувати. Депутати Білозерської територіальної громади проголосували передати будівлю в оренду Збройним силам. Переселенці, які тут тимчасово жили, роз'їхались, сказав Сергій Гончар, заступник голови Херсонської районної державної адміністрації. Щоб не привести занепад цю будівлю, от було прийнято рішення якраз от по програмі Міністерства оборони, по виділеній організації у всіх областях, в районах військових частин, мається на увазі територіальної оборони. Було прийнято рішення, було предложено спочатку Міністерству оборони, представники частини виїхали тут на місце, подивились, все влаштовують. І було тоді вже це питання винесено на сесію Білозерської об'єднаної територіальної громади. Всі приміщення передані в оренду за 1 гривню. Це місцеві, значить місцеві громади передали ДЦ. Обласне упорядкування були здання, це передано від області. Стосовно того, хто за це оплачує і хто утримує, це і Міністерство оборони, і обласна рада, і державний бюджет. Хоче вступити до загону територіальної оборони, можуть звернутися до військкомату, розказав Микола Якименко. Зараз формують керівний склад бригад і батальйонів. Це мають бути фахові військові. За словами чиновника, на сьогодні 50% командирів – бійці АТО. Оксана Хлібос, Наталя Тимофієва, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсон.